Отже, шановні студенти, шановні викладачі, ви вже знаєте тему моєї лекції. Вона звучить «Особливості дипломатії Київської Русі. Князь Володимир та його жони». Все-таки будемо вживати це слово «жони», а не «жінки». Ну, давнє слово, так що, щоб це виглядало більш автентично. Я сподіваюся, що ви свого часу вивчали історію України в школі, вивчаєте її також у вищому навчальному закладі, тут, у нас, в Острозькій академії. Хтось вивчає, а хтось ще буде вивчати історію дипломатії. І, звичайно, вам будуть говорити про те, що за часів Київської Русі, чи просто Русі, бо сама назва Київська Русь – це дещо кабінетний термін, який був вигаданий, по суті, за часів радянських, зокрема, був такий дослідник, як Борис Греков, у якого була монографія «Київська Русь», і свого часу, за радянських часів, цю монографію конспектували студенти, мучилися з нею. Ну, вважалася це канонічна монографія. І, звичайно, в свідомості людей з'явився оцей термін «Київська Русь», хоча, звичайно, він використовується і до Грекова. Але це є штучний термін. Взагалі, якщо ми звернемося до автентичних джерел, то ми не бачимо такого терміна, як Київська Русь, просто Русь. Що таке Русь, ми з вами, можливо, ще поговоримо. Отже, стосовно дипломатії Київської Русі, я думаю, ви знаєте, що деякі князі, зокрема Олег, Ігор, укладали договір із Візантією, хоча я не люблю вживати слово «Візантія», знову ж таки, це штучний термін, ніхто його не вживав в ті часи, принаймні в 10-11 столітті. Ця держава іменувалася Ромейська імперія. Ну, принаймні, жителі цієї держави себе іменували ромеями або римлянами. І ця назва Ромелія чи Румелія довгий час зберігалася. Навіть після того, як перестала існувати Ромейська імперія, тоді у складі Османської імперії існувала величезна провінція, яка називалася Румелія, і охоплювала територію Балкан. Ну, переважно це територія сучасної Болгарії, Греції, ну і територія також на Балканах, це і Боснія-Герцеговіна, і Сербія. Оце була колишня Румелія. І, до речі, певно, знову ж таки, вам буде цікаво знати, що після Кримської війни 1853-1856 року західні держави, зокрема Франція, ну, Франція дуже любить Східну Європу, і от зараз, бачите, Еммануель Макрон каже, що треба посилати війська французькі на терени України. Це не просто так. Ще тоді Франція вирішила, що нема чого Росії, так би мовити, розповсюджувати свої впливи у Східній Європі, зокрема на Балканах. І фактично французи запропонували такий проект, як держава Румунія. Бо ніякої держави Румунії на той час не існувало. Існувала Валахія, існувала Молдавія. А звідки взялася назва Румунія? Знову ж таки, від оцього слова «румелія». Тобто французи збиралися створити велетенську державу, яка би протистояла Росії на Балканах, бо Росія претендувала захопити Балкани, і створити тут таку державу Румелія. Отак і з'явилася Румунія. І тоді була введена азбука, латинська азбука у Румунії, бо до того часу Валахи і молдавани користувалися кирилицею, ну і помаленьку виникла така гарна держава, як Румунія, яка зараз є нашим союзником. Так що можна подякувати Франції за таку річ. Але все-таки, чому я кажу, що Візантія – це є штучна назва, це кабінетний термін. А, власне, автентична назва
Ромелія чи Лумелія. Тобто жителі цієї держави вважали себе нащадками Римської імперії, і у них були на це підстави. До речі, румуни теж свято вірять в те, що вони є нащадками римлян. І якщо ви опинитеся в Румунії, навіть в якихось невеличких містах, то можете побачити такий пам'ятник, як Капітолійська вовчиця. От, мовляв, ми, румуни, є нащадками римлян, і Капітолійська вовчиця – це для нас, так би мовити, символ. Навіть свого часу я якось опинився в Кишиневі, захотілося мені зайти в історичний музей, приходжу до історичного музею і бачу Капітолійську вовчицю. Ну, мені стало трошки смішно, але що ж поробиш. Молдавани теж вірять, що вони є нащадками римлян, хоча їхня народна культура є дуже близька до слов'янської, до української. Якщо ви зайдете у музей етнографії в Кишиневі і побачите там їхній народний одяг, то він дуже нагадує ті вишивки, той народний одяг, який є на території Поділля, майже один до одного. Але, знову ж таки, це окрема тема. Давайте повернемося до Київської Русі і до дипломатії. Отже, справді, ви знаєте, що у повісті минулих літ чи повісті временних літ, у нас дуже часто вживається така назва «повість временних літ», але якщо перекласти українською мовою, сучасною українською мовою, то, певно, краще вживати термін «повість минулих літ», і я буду користуватися саме нею. Так ось, там говориться про те, що князь Олег, князь Ігор укладали договори із Ромейською імперією чи то Візантією, причому ці договори були, по суті, на користь київських князів, і це свідчення того, що вже тоді працювала дипломатія у Київській Русі. І, звичайно, велику роль у дипломатичних стосунках відігравали династичні шлюби. Певно, ви знаєте, що князь Ярослав Мудрий вважався тестем Європи, оскільки він віддавав своїх дочок заміж за західноєвропейських, і не тільки західноєвропейських, але й центральноєвропейських правителів. Також його сини були одружені із жінками, які походили із таких заможних родин Центральної Європи, Західної Європи і так далі. Треба враховувати те, що в період середньовіччя існували патримоніальні держави, де власне держава розглядалася як власність певної родини. Ну, певно, ви знаєте, був такий французький король Людовік XIV, це вже пізніші часи, який казав: «Держава – це я». У нього були підстави для того, щоб таке говорити, тому що від нього залежало дуже багато, і, власне, він мав абсолютну владу у своїй державі, він вважав, що ця держава – це його власність. Приблизно так само могли би сказати і київські князі, але радше вони могли би сказати так. Держава – це власність моєї родини. І певно ви знаєте, що князь Володимир, ну принаймні про це знову ж таки пише повість минулих літ, після того, як він прийняв християнство, то вирішив розподілити між 12 своїми синами величезну територію, дав кожному уділ. Одного сина послав у Новгород, другого сина послав у Пінськ, третього сина послав там у Ростов і так далі. Тобто це була така родинна держава. І, звичайно, в такій родинній державі оці династичні зв'язки, родинні зв'язки відігравали дуже важливу роль. Ось ми сьогодні поговоримо про князя Володимира. По суті, князь Володимир – це і є фундатор Київської держави чи Русі. І далеко не випадково на наших одногривневих монетах і купюрах намальований саме князь Володимир. Князь Володимир – це для нас один із важливих національних символів. Ми бажаємо його і державотворцем, по суті, Русі, бо до того, як
правив князь Володимир, звичайно, говорити про існування сформованої держави на території Східної Європи доволі проблематично. Ну так, дехто говорить, що з'явився там Рюрик, був князь Олег, був князь Ігор, княгиня Ольга, у них там існували свої державні утворення, але ці державні утворення не були настільки, скажімо, сформовані, як це вже відбулося за князя Володимира. Але для нас князь Володимир більш важливий як символ християнізації. Вважається, що саме за його правління в 988 році відбулося хрещення Русі. Хоча насправді ще до князя Володимира деякі князі на Київському престолі приймали християнство. Ви знаєте, що княгиня Ольга прийняла християнство, там є низка легенд про неї, як до неї сватався імператор, звичайно, це байка, Костянтин Багрянародний. Ну, до речі, Костянтин Багрянародний залишив після себе низку творів, і, зокрема, у нього є такий твір, де описувалися церемонії імператорського двору, і він там говорив, що ромейські правителі, ромейські базилевси, тобто імператори, не повинні одружуватися із чужоземками. Вони не повинні віддавати своїх дочок за чужоземців. Тобто це були екстраординарні випадки, коли, наприклад, ромейські імператори родичалися із представниками інших держав. Ви знаєте, що князь Володимир, прийнявши християнство, водночас одружився із ромейською принцесою Анною, яка була сестрою тодішніх імператорів, зокрема Василя Болгаробойці, і, звичайно, одружившись із Анною, князь Володимир значно підняв свій статус. Але знову ж таки, давайте перш ніж говорити про жінок князя Володимира і про те, як ці його шлюби впливали на дипломатичні відносини Київської Русі, кілька слів скажемо про джерела, якими ми можемо користуватися, висвітлюючи ті чи інші події Київської Русі. Отже, основне джерело для нас до сьогоднішнього часу залишається повість минулих літ або початковий літопис, або його ще часто у нас називають повість минулих літ. Я буду, власне, використовувати цю назву. Є у мене такий переклад, я ним буду користуватися, переклад сучасною українською мовою Леоніда Махновця, який ще вийшов в 1989 році, дуже давно, вас тоді ще, певно, і не було в проєкті. Так, але дійсно дуже гарний переклад з відповідними коментарями. Звичайно, будь-який переклад не є точний, але тим не менше я вважаю, що можна ним користуватися. Так ось, повість минулих літ для наших істориків, не тільки для наших істориків, це основне джерело з історії Київської Русі. Йому багато хто майже свято вірить. Я, чесно кажучи, не дуже вірю цьому джерелу, ну не тільки я, але й багато інших дослідників, оскільки цей документ з'явився відносно пізно, на початку 12 століття, не раніше. Щодо його походження до сьогоднішнього часу ведуться дискусії, хто там був автором. Також є різного роду конспірологічні версії про те, що в 18 столітті це джерело було перероблено суттєво і так далі. Я не буду зараз говорити про ці всі нюанси, але вважати, що цей твір абсолютно відображує дійсність, не можна. Він приблизно відображує дійсність. Йому треба довіряти, але його треба перевіряти. Іноді треба читати цей документ, як то кажуть, між стрічками, тому що це ідеологічний документ. Писали його християнські священники. І не просто християнські священники, це люди, які були наближені до київських князів, а в той час вже утвердилася у Києві і взагалі на теренах Русі династія, яка походила від князя Володимира і Ярослава Мудрого. Їх називали Володимировичі чи Володимирове плем'я. У нас
завдяки росіянам до сьогоднішнього часу вживається абсолютно такий, я вважаю, неправильний термін «рюриковичі», що, мовляв, вони походять від якогось міфічного князя Рюрика, коли, який невідомо коли, ну, приблизно відомо нібито, коли він жив, але насправді це більше міфологічна особа, ніж реальна історична особа. А в той час цих князів називали Володимирове плем'я, бо справді вони походили від князя Володимира і його наступника Ярослава Мудрого. Так ось, літописці, створюючи цей документ, повість минулих літ, звичайно, зверталися до певних ідеологем, які були пов'язані із київськими князями. Треба було у повісті минулих літ київських князів представити відповідним чином. Існують, звичайно, і інші давньоруські джерела, але, знову ж таки, тут є чимало питань. От, наприклад, в 18 столітті з'явився такий твір Василя Татіщева, який стосувався історії Росії, і він там використовував деякі літописи, які не дійшли до нас. Чи справді такі літописи існували, знову ж таки, виникає чимало питань. Але, в принципі, можемо звертатися до оцього початкового літопису або повісті минулих літ, і на ньому ми будемо концентрувати увагу. Окрім давньоруських літописів, існує чимало інших джерел. Хоча не треба думати, що ці джерела більш точні, ніж повість минулих літ. Зокрема, це скандинавські саги. Є дуже багато скандинавських саг, в яких так чи інакше говориться про Русь. Я теж буду використовувати деякі з них. Але, на жаль, у нас немає якогось такого ґрунтовного дослідження, де б автори виклали історію Русі чи Київської Русі на основі скандинавських саг. Так. Є дослідження Омеляна Пріцака «Походження Русі», де він широко використовує скандинавські саги. Але я би сказав так, що ці скандинавські саги дають нам далеко не такий образ Київської Русі, як це подає повість минулих літ. І от цікаво було би справді мати таку книгу, де би на основі скандинавських саг була представлена історія Київської Русі. Я думаю, вийшла би дуже цікава історія. Ну, до речі, до сьогоднішнього часу скандинави використовують ці саги в своїх, так би мовити, історичних інтерпретаціях. Чому б нам не зробити те саме? Взагалі, скажімо, в Київській Русі скандинави, так звані варяги, відігравали далеко не останню роль, і в тому числі за часів князя Володимира. Далі це ромейські джерела чи візантійські джерела. Ці джерела, я би сказав, більш точні, але вони дуже фрагментарні. Вони нам не дають можливість реконструювати таку загальну картину історії Київської Русі. Те саме можна сказати і про арабські джерела. Єдине, що арабські джерела більш, так би мовити, віддалені. І часто арабські автори, пишучи про Київську Русь, користувалися різного роду чутками. Ось такі основні блоки джерел. Ну, можна, звичайно, говорити і про західноєвропейські джерела, але коли ми ведемо мову про князя Володимира, то тут мало є західноєвропейських джерел, які б говорили про нього. Хоча є окремі твори. Отже, все-таки давайте звернемося до історії князя Володимира і до його шлюбі. Ну, певно, ви знаєте, що повість минулих літ говорить про те, що князь Володимир був дуже таким любвіобільним, що у нього було купа жінок. Скільки тих жінок до сьогоднішнього часу дослідники дискутують і не можуть встановити точну кількість, хоча повість минулих літ називає цифру 6 жінок було.
зараз поговоримо, чи насправді шість у нього жінок було і яку роль відігравала та чи інша жінка в історії Київської Русі. Взагалі, треба сказати, що повість минулих літ рідко згадує про жінок-правителів. А ось про жінок князя Володимира все-таки повість минулих літ згадує. І навіть називає імена цих жінок і говорить про їхніх дітей. Ну, але от з самого початку, коли ведеться мова про цих жінок, літописець пише, слухайте, як він пише, «Був же Володимир переможений похиттю до жінок, і було йому приведено шість жон». Ну, тобто, князь Володимир, з точки зору літописця, такий був дуже любвеобільний, переможений похиттю до жінок, і ось, мовляв, крім жінок, у нього була купа наложниць, про це теж поговоримо. Від цих наложниць, судячи всього, були діти, тобто, справді, після себе князь Володимир залишив дуже багато жінок. Справді, можна говорити про те, що любив князь Володимир жінок. І не раз брав жінок силою. От я в своєму одному романі, ну це, власне, роман написаний в співавторстві із директором видавництва «Фоліо», «Смерть у Берестові». Тут, власне, йдеться про князя Володимира, про його смерть, про його жінок, зокрема. Ну, не про всіх жінок, але про багатьох із них. І, зокрема, наводиться такий епізод в цьому романі. Цей епізод справді відповідає дійсності. Певно, ви знаєте, що перед тим, як прийняти християнство, князь Володимир зайняв місто Херсонес або Корсунь. Дуже така є гарна байка у повісті минулих літ, що священник Анастас послав стрілу із Корсуня до устан військ князя Володимира і там написав на цій стрілі, була прикріплена записка, невідомо якою мовою було написано, правда, про те, що, мовляв, треба перекрити воду до Херсонеса, бо справді вода до Херсонеса поступала із гір. І, мовляв, коли перекриють цю воду із гір, тоді Херсонес впаде. Чому це байка? Тому що насправді місто Херсонес, воно в той час іменувалося Херсон. Не Херсонес, а саме Херсон. І потім ця назва, бачите, була використана для іменування одного із наших обласних центрів Херсон. Так ось це місто мало досить сильні оборонні споруди і мало своє хороше водозабезпечення. Там існувало кілька джерел водозабезпечення. Існували навіть отакі спеціальні резервуари, де збиралася дощова вода. А князь Володимир штурмував Херсон чи Херсонес у зимовий період, коли в Криму йдуть дощі. Тобто ніяких проблем з водою, чи принаймні великих проблем з водою у жителів Херсонеса не було. Насправді місто Херсон було взяте дещо іншим чином. Один із варягів, про це, власне, і пишуться в цій книзі на основі фактів, допоміг князю Володимиру захопити потаємні ворота, через які здійснювалося забезпечення міста Херсон. І ось князь Володимир бере штурмом це місто, захоплює в полон сім'ю стратега, тобто, будемо говорити так, на сучасну мову, якщо перекласти, керівника військової адміністрації цього міста. І що він робить? Гвалтує його дочку. Але князь Володимир поступив дуже порядно, і він віддає цю дочку як милість в жони оцьому варягу, який допоміг йому взяти місто Херсон. Ну, ось бачите, яка майже романтична історія.
І таких історій в житті князя Володимира насправді було чимало. Правда, християнська церква пізніше йому це все пробачила, оскільки він прийняв християнство і, відповідно, з часом його проголосили святим. А тепер давайте звернемося до повісті минулих літ і як ця повість говорить про жінок князя Володимира. Отже, він був переможений похиттю до жінок, і йому привели 6 жон. Отже, що це за жони? Рухніть, що її посадив він на річці Либиї, де ото є нині сільце Передславине. І від неї родив 4 синів – Ізяслава, Мстислава, Ярослава, Всеволода. І 2 дочок. Ну, тут не називаються конкретно дочки, але так, на основі інших літописних джерел вважається, що це була Передслава чи Передслава, про яку згадує повість минулих літ, і Премислава. Далі, це перша жона – Рогніть. Друга жона від грекині, не називається ім'я цієї грекині, він народив Святополка. Ну, Святополк відомий як окаянний, це такий, знаєте, негативний персонаж в історії Київської Русі. Про нього теж трохи поговоримо пізніше. Так, від чехині Вишеслава. Що це за чехиня, невідомо. Дехто вважає, що вона мала ім'я Алогія. А від другої, тобто чехині, вважається, що вона мала ім'я Малфрід, Святослава і Станіслава. Тобто, як бачите, мав князь Володимир 2 чехинь. Очевидно, чеських князів. Чому у нього з'явилися 2 чехині, звичайно, літописець не пояснює, але спробуємо розібратися, звідки ці чехині. І далі пишеться, отут саме цікавий момент, від Болгарині, Бориса і Гліба. Ну, це не значить, що ця жінка походила із Дунайської Болгарії, вона походила із Волзької Болгарії, я поясню чому. І саме від неї народилося 2 сина – Борис і Гліб. Я думаю, ви чули, що православна церква вважає Бориса і Гліба святими. Це перші святі, які були проголошені на теренах Русі. Ну, якщо отак ми порахуємо, то виходить не 6 жон, а 5 жон, правда? Рогніт, далі грекиня невідома, 2 чехині. Тобто, вже 4 у нас, і Болгариня – 5. Чому 6 жон? А 6-та жона – це Анна, яку пошлюбив князь Володимир, уже прийнявши в християнство. Ромейська чи візантійська принцеса. Ну, про неї, звичайно, у повісті минулих літ йде мова. І літописець просто в даному випадку, очевидно, вважав, що можна її не згадувати, вона буде згадана пізніше. І далі про цього князя літописець пише таке. Навіть, я би сказав, смакує оці сексуальні моменти. І наложниць було в нього 300 у Вишгороді. Вишгород – це околиця Києва, 300 в Білгороді, знову ж таки околиця Києва, 300 там, а 200 на Берестові. Берестов – це село, зараз територія Києва, там, власне, знаходився княжий палац. Тобто виходить, що у нього було аж 800 наложниць. Уявляєте? Що він робив з ними, Бог його знає. Це навіть якщо кожний день приводити до нього кілька наложниць, ну, молодець князь Володимир був. Далі пише таке літописець. І був він ненаситний на блуд. І приводячи до себе замужніх жінок і дівчат, він розслівав їх.
Був, бо він такий женолюбець, як і Соломон. Бо в Соломона було, кажуть, 800 жон і наложниць, 300. І мудрий він був, а кінець кінцем погиб. Сей же був невіглас, а кінець кінцем знайшов вічне спасіння. Бо далі говориться про те, що князь Володимир прийняв християнство, і ці всі гріхи, в тому числі і його, оце, знаєте, жонолюбство, як пише літописець, було йому прощене. Ну, але, як на мене, то тут сам літописець намагався, звертаючись до християнських ідеологів, провести відповідну ідею, що, мовляв, якщо людина прийняла християнство, якщо вона покаялася в своїх гріхах, значить ці гріхи їй будуть прощені. І ось князю Володимиру оці всі гріхи, про які пише літописець, прощені. Ну, але якщо виходити із тих уявлень, тої моралі, яка існувала в Київській Русі в дохристиянські часи, то, звичайно, для жителів Київської Русі нічого тут гріховного не було. Чому? Тому що в Київській Русі існувала багатошлюбність. Не одношлюбність, а багатошлюбність. І про це, знову ж таки, пише повість минулих літ, де розповідається про звичаї давнього, про звичаї слов'янських племен, і говориться про те, що слов'яни мали по дві, по три жони і так далі. І те, що у князя Володимира була не одна жона, і причому одночасно не одна жона, а кілька жон, це сприймалося цілком нормально. Причому ці шлюби відігравали, ще раз підкреслюю, важливу роль у дипломатичних політичних стосунках. Отже, поговоримо за тепер конкретно про цих жінок. Отже, літописець каже так, що першою його жінкою була Рогніда чи Рогніта. Насправді вона не була першою дружиною князя Володимира. Є деякі згадки у Василя Татіщева, а також згадки у скандинавських джерелах, саме в скандинавських сагах, що у нього була перша жінка, варяжка, яка походила, судячи всього, зі Швеції, тобто шведка. Належала вона до заможної родини шведських конунгів. Називають різні імена – Алодія, Олава і так далі. Скандинавські саги розповідають, що ця Алодія була такою войовничою жінкою, і можна сказати, що тримала князя Володимира під собою. Половину дружини князя Володимира, тобто половину його війська, вона контролювала. І ми не знаємо, на жаль, яка доля цієї дружини. Не виключено, що князь Володимир її прибрав, тому що вона становила для нього серйозну конкуренцію. От уявіть собі, князь Володимир має військо, а половину його війська контролює дружина. Конкуренція. Чи народила ця Олава чи Олова дітей князю Володимиру? Вважають дослідники, що так, що це був старший син князя Володимира, Вишеслав. Але знову ж таки повість минулих літ говорить про те, що Вишеслава народила йому чехиня. І судячи з імені Вишеслав, це чисто чеське ім'я, дійсно, цей син міг бути народжений чехинею. Ну, є там, правда, деякі інші розповіді про те, що все-таки цей Вишеслав міг бути народжений саме Олавою. І Вишеслав був посаджений князем Володимиром у Новгороді на княжіння. Правда, він недовго княжив і помер ще за часів свого батька. Яка доля Олави, я ще раз повторюю, невідомо. Повість минулих літ, як бачите, не говорить про цю жінку. Я думаю, що це далеко не випадково. Тобто тут
приховується якась таємниця. Для чого потрібен був шлюб князю Володимира із цією Олавою? Ну, я не думаю, що тут була якась велика любов. Це був чисто династичний шлюб, розрахунок. Князь Володимир був позашлюбним сином. Йому батько Святослав віддав далеко не найкращий уділ – місто Новгород. Місто Новгород, правда, в той час поступово вже піднімалося. Це була важлива точка, важлива факторія на шляху із варяг у греки, але все-таки це був далеко не найкращий уділ. І в Києві сидів князь Ярополк після смерті Святослава, який був його законним сином, який мав чимале військо, мав значні кошти. І князь Володимир хотів перебрати Ярополка. Це йому врешті-решт вдалося. Але для того, щоб здійснити наїзд на Київ, треба було мати військо. І ось князь Володимир звертається до варягів, а точніше до шведів, що, мовляв, допоможіть мені. Але щоб отримати ту таку допомогу, треба встановити відповідні дипломатичні стосунки. А як встановлювались дипломатичні стосунки? Саме з допомогою шлюбу. І ось, очевидно, тоді була поставлена умова перед князем Володимиром, що він повинен породичатися із шведськими конунгами і одружитися із оцією жінкою Олавою. Ну, але Олава виявилася войовничою жінкою, і вона контролювала половину дружини. Ну, і далі, як розвивались події, тут можна фантазувати, вважати, що князь Володимир, можливо, якось її перебрав і так далі. Але, як бачите, про цю жінку повість минулих літ мовчить. Мовчання по-своєму показове. Про деяких інших жінок я теж буду говорити, повість минулих літ теж мовчить. Отже, тепер стосовно другої дружини, Рогніда. Про неї вже є багато інформації, і це виглядає на перший погляд дуже дивно, бо повість минулих літ, я вже говорив про жінок, дуже рідко згадує, а про Рогніду є чимало згадок. Очевидно, це була неординарна особистість. Вона належала до аристократичного роду, який княжив у Полоцьку. Там був такий князь Рогволд чи Рогволод, і саме вона його дочка. Полоцьк на той час був важливим містом на території Східної Європи. Зараз це Полоць, такий собі обласний центр Білорусі, про нього мало хто знає, але на той час можна сказати, що поряд із Києвом Полоцьк був, ну, скажімо так, одним із головних центрів на шляху із варяг у греки. Шлях із варяг у греки – це торговий шлях, водночас важлива така комунікаційна вісь, навколо якої і вибудовувалася Київська Русь. Так ось, наприклад, є така скандинавська сага про Еймунда, ну, дуже крамольна для наших дослідників сага, тому що вона багато що перекреслює із історії, такої традиційної історії Київської Русі. Так ось у цій сазі про Еймунда говориться, що фактично на території Київської Русі було три центри. Це Новгород, Київ, ну Київ, звичайно, основний, і Полоцьк. Причому Полоцьк, ну, скажімо так, нічим не поступався Новгороду і Києву. А в той час, ну, сага про Еймунда з'явилася досить пізно, в 13 столітті, а відображує вона події 11 століття, а тут події у нас 10 століття. В той час Новгород ще не піднявся. А Полоцьк поряд із Києвом – це основні, скажімо так, центри на шляху із варяг у греки. Це дуже важливе місто. По суті,
Полоцьк – це колишня була, я би сказав так, столиця Білорусі. Ну, тоді населення це не називалося білорусами, там жили різні племена, кривичів, дерегобичів і так далі. Але, по суті, це один із таких, я би сказав, історичних центрів Білорусі. І ось там правила Варязька династія. І ось князь Володимир іде на Полоцьк. Для того, щоб підняти свій статус, підняти ну, себе як князя, адже він незаконно народжений, він хоче влади, він хоче показати свою силу. Йому вдається захопити це місто. Що він робить? Він вбиває князя Рогволода і гвалтує Рогніду. Але після цього він одружується. Отут виникає питання, чи так йому сподобалася ця Рогніда, чи, можливо, були якісь тут інші причини. Все-таки, з моєї точки зору, крім певного почуття до Рогніди, так, очевидно, ця жінка йому подобалася. Недаремно вона народила йому не одного сина і не одну дочку. Він з нею постійно жив. Тобто вона належала до його, умовно скажемо так, улюблених жінок. Але це була непокірна жінка. І є навіть така розповідь, що одного разу вона хотіла убити князя Володимира. Коли він спав, вона взяла ніж, наблизилась до нього, але князь Володимир прокинувся, і тоді він, зрозуміло, розлютився на Рогніду, хотів її вбити, але син Ізяслав, Малий син Ізяслав взяв меча, став між матір'ю і Володимир сказав, ну хай, мовляв, живе. Але після цього відіслав Рогніду від себе, послав її у полон. Так ось, пошлюбивши Рогніду, він заявив про свої претензії на оце місто Полоцьк, важливе місто. Була, очевидно, іще одна причина. Рогніда хотіла вийти заміж за київського князя Ярополка. Так, Ярополк був уже одружений, у нього була жінка-грекиня, але він мав право ще мати кілька жінок, і Рогніда все-таки претендувала на те, щоб бути жінкою київського князя. Це для неї була честь. Це піднімало її статус. І вона вже готувалася, очевидно, до цього одруження. І ось князь Володимир захоплює Полоцьк, вбиває Рогволода і бере собі в жінки Рогніду. Тим самим він дав зрозуміти князю Ярополку, який сидів в Києві, що ця жінка, яка мала би бути твоєю жоною, вона вже не буде твоєю жоною. Вона моя жона. Я тепер претендую на Полоцьк, на цю Полоцьку землю. Це була велика територія. І я маю певні претензії на Київ. Далі князь Володимир іде на Київ, захоплює це місто. Правда, там обманом захоплює, але це вже інше питання. І вбиває князя Ярополка, законного правителя Русі. Взагалі, князь Ярополк – доволі цікава фігура, недостатньо поцінована нами. Про нього є чимало оповісті минулих літ, але про нього говорять також західноєвропейські джерела. Судячи з цього, він прийняв християнство. Причому так можна зрозуміти, що це було християнство західного обряду, не східного обряду. Не з Візантії, а західного обряду. Принаймні, він посилав своїх делегатів на захід, і там вони брали участь у певних перемовинах, водночас і в релігійних церемоніях і так далі. Є така інформація. І ну, є інші підстави бажати, що він все-таки був християнин. Одружений він був на якійсь грекині. Принаймні, є інформація, що його батько Святослав привіз цю грекиню із Ромейської імперії,
Зрозуміло, що це була дівчина із якоїсь аристократичної родини. Ну, не була це проста дівчина. Говориться про те, що нібито вона була навіть в монастирі, монашкою, ну, може і так. Але якщо вона була в монастирі, її чогось там і навчили, і знову ж таки це свідчило про те, що це була відносно освічена людина, яка знала ромейську культуру, була, ну, по суті, представницею цієї високої ромейської культури. І ось на ній одружується князь Ярополк. Чи мали вони дітей? Знову ж таки, немає інформації. Але князь Володимир, захопивши Київ і вбивши князя Ярополка, вирішує одружитися із цією грекинею. Знову ж таки, чому це він робить? Ну, я не виключаю, що вона йому могла сподобатися. Бо повість минулих літ пише про те, що ця грекиня була дуже гарною. І вона, ну, настільки сподобалась князю Володимиру, що він вирішив все-таки з нею одружитися. Але знову ж таки, мені здається, що тут справа не тільки в тому. Беручи в жінки колишню жінку убитого князя Ярополка, він тим самим показував, що він є наступником Ярополка на київському столі. Його жінка переходить до нього. Водночас, якщо ця жінка походила із аристократичного роду з Ромейської імперії, очевидно, так воно і було, то тим самим князь Володимир робив заявку на зв'язки із аристократичними родами Ромейської імперії. Тобто він, колишній бастард, незаконно народжений, одружується із представниками знаті. Перша жінка – це жінка із роду шведських конунгів. Друга жінка – Рогніда – це, знову ж таки, із аристократичного роду, який княжив у Полоцьку. Ну і третя жінка – це вже і аж із Ромейської імперії. Тобто це для князя Володимира було престижно. І водночас це вказувало на те, що він контролює певні території. І має, по суті, зв'язки із, зокрема, Ромейською імперією. Ну, а далі, мені здається, що це мало своє продовження, коли врешті-решт князь Володимир одружився із Анною, ромейською принцесою. Тобто його все-таки тянуло до Візантії. Далі. У повісті минулих літ говориться про одруження із двома чехинями. Отут, мені здається, теж дуже цікаво. Чому це князю Володимиру захотілося одружуватися із чеськими княжними? Очевидно, він потребував допомоги чеських князів. Для чого? А ось для чого. Ця ж повість минулих літ говорить, що, от я зацитую вам, це 981 рік, це майже після того, як він одружився із Рогнідою, із цією грекинею і так далі. Дуже коротко сказано так. Пішов Володимир до ляхів і зайняв городи їх, Перемишль, Червен та інші городи, які є до сьогодні під Руссю. Зверніть увагу, що князь Володимир не одружувався із польськими князівними. З поляками він не мав стосунків. Це вже його син Святополк був одружений із дочкою польського князя Болеслава. Але сам князь Володимир не одружувався із польськими князівними. А ось із чеськими князівними він одружується. Ну чому? Йому треба була допомога чехів для того, щоб завоювати оці міста. Це, зокрема, Перемишль,
А це місто на той час, так чи інакше, знаходилося під чеськими впливами. Ну, по суті, це місто, очевидно, контролювали поляки, але саме місто свого часу було засноване чехами. І це було колишнє чеське місто. Потім говориться про ці так звані червенські міста. Це Болинське і Болинське і Галицькі міста. І ось, щоб захопити цю територію, треба було встановити дипломатичні стосунки із чеськими князями і отримати від них допомогу. Потім відомо, що князь Володимир ходив на хорватів, білих хорватів, тобто плем'я, яке мешкало на території Галичини. І знову ж таки, йому була потрібна допомога чехів, чеських князів. І тому не випадково він одружується із двома чеськими князівними. Тут не називається їхні імена, але говориться, що було дві чеські князівни. Ну а тепер найбільш цікавий момент – це одруження із так званою болгаринею. Що це за болгариня? Знову ж таки, повість минулих літ не називає імені цієї болгарині. Сказано – болгариня. Ну, у нас відразу виникають певні асоціації, що, очевидно, це дівчина, князівна із Дунайської Болгарії і так далі. Насправді князь Володимир справ із Дунайською Болгарією не мав, але мав він стосунки із Волзькою Болгарією. Волзька Болгарія на той час була доволі розвинутою і сильною державою. Знаходилась вона на річці Ітіль, це нинішня річка Волга. Це був важливий такий, я би сказав, важлива в плані комунікації річка. Через Волгу йшла жвава торгівля із східними країнами, ну, через Каспійське море, там, до Ірану. З Ірану йшли товари на Волгу до Скандинавії і так далі. І ось саме на цьому шляху знаходилася Волзька Болгарія. Волзька Болгарія – це була мусульманська держава. І, до речі, тут в повісті минулих літ сказано про похід князя Володимира на Волзьку Болгарію. Про це говориться так, послухайте уважно. «Рушив Володимир на Болгар з Добринею, воєм своїм, у човнах, а торків берегом привів на конях». Ну, річ в тому, що в той час військо Київської Русі переважно просувалося на човнах. А от що стосується кінноти, то, як правило, кінноти не було. Київські князі використовували кочівників. Тут ведеться, зокрема, мова про торків, які йшли на конях. І так переміг болгар, пише літописець. Ну, наскільки ця була перемога серйозна, це питання. Бо далі говориться таке. «І сказав Добриня Володимирові, оглядав я колодників, і всі вони є в чоботях. Сим данини нам не платити». Підемо оба шукати тих, хто по столах. Тобто із цих слів зрозуміло, що перемога не була остаточною. Данини волзькі булгари не платили. А далі говориться про те, що волзькі булгари прислали своїх мусульманських проповідників до князя Володимира, і ці пропонували йому стати мусульманином. Певно, ви знаєте цю оповідь, що приходили різні посланці до князя Володимира, пропонуючи свою віру. Це і мусульмани, це і іудеї, ну і врешті-решт християн. І судячи ось із цих записів, стає зрозуміло, що князь Володимир певний час воював із Волзькою Болгарією. Він хотів підкорити собі Волзьку Болгарію, але з того нічого не вийшло. І він вирішив все-таки встановити дипломатичні стосунки із цією країною. А для того, щоб встановити дипломатичні стосунки, знову ж таки, що треба зробити? Одружитися із
дівчиною з місцевої династії. І ось він одружується із болгаринею. Так і сказано, що він мав жінку болгарину. І від цієї болгарині народжено два сина – Борис і Гліб. Але тут, знаєте, дуже цікавий момент виникає. Річ у тім, що Болгарія, Волська Болгарія – це мусульманська країна. Відповідно до традицій, які існують у мусульманстві, чоловік-мусульманин може одружуватися з немусульманкою. І це цілком поширене явище. Є, принаймні, такі випадки, часто трапляються у нас, коли мусульмани із Близького Сходу одружуються у нас на українках, і це вважається у них цілком нормально і допустимо. Тому що вона може зберігати і далі свою християнську віру, не приймати мусульманство. Це допускається. Але мусульманка не повинна виходити заміж за немусульманина. Це не є допустимо. Тобто, якщо Володимир одружився із мусульманкою, що він повинен був зробити? Виходить, прийняти мусульманство, правда? Інакше шлюб би не відбувся. А шлюб вже все-таки відбувся. Бо сказано, що це була жона, у нього болгариня. І від цієї болгарині двоє дітей. А може і більше було дітей. Але принаймні двоє із них згадуються – сини Борис і Гліб. Далі дуже цікаво, що Володимир дає Борису і Глібу уділи, тобто володіння, недалеко від Волзької Болгарії. Борис правив у Ростові, а Гліб правив у Муромі. Тобто вони так чи інакше були пов'язані із Волзькою Болгарією. Є певні згадки в мусульманських джерелах про те, що так, князь Володимир прийняв мусульманство в якийсь період часу. Ну, з приводу цього теж ведуться дискусії, але, як бачите, цілком вірогідна версія, що він, встановлюючи дипломатичні зв'язки із Волзькою Болгарією і одружуючись на Болгарині, все-таки міг прийняти мусульманство. Ну і нарешті наступний шлюб, про який, в принципі, згадує повість минулих літ, це одруження із ромейською чи візантійською принцесою Анною. Цей шлюб для князя Володимира мав надзвичайно важливу роль. Саме завдяки цьому шлюбу князь Володимир високо піднімався. Він піднімався на рівень, можна сказати, правителів Ромейської імперії. Він ставав їхнім родичем. Ну, а я вам уже говорив, що ромейські правителі намагалися не встановлювати ніяких родинних стосунків із іноземними правителями. Вони вважали, що це не є допустиме для них. Князь Володимир, як бачите, добився цього. Він, можна сказати, зробив неможливе, коли одружився із Анною. Сталося це непросто. Князю Володимиру треба було захопити місто Херсонес чи Херсон, а це був центр тодішньої Таврії. Досить важливе місто для Ромейської імперії. І тодішній правитель, реальний правитель Ромейської імперії Василь Болгаробойця, дуже теж цікавий персонаж історії, все-таки йде на те, щоб встановити отакі нормальні стосунки із князем Володимиром. Ну, але Володимир вимагає, що ви маєте мені віддати свою сестру, жони. Ясно, що Василь,
Імператор Василь неохоче йде на це, але він йде на те, щоб віддати Анну, свою сестру, заміж за князя Володимира. І встановлює таким чином добрі відносини, добрі дипломатичні відносини із князем Володимиром. Відповідно, князь Володимир полишає Херсон, хоча Херсон був зруйнований, добре поруйнований, але тим не менше він покидає це місто, навіть надає певну військову допомогу для, ну, була надана військова допомога тодішнім правителям Ромейської імперії. І, по суті, князь Володимир піднімається на дуже високий рівень. Зрозуміло, для того, щоб одружитися із Анною, він мусив прийняти християнство. Це була одна із умов. Тобто, судячи всього, він полишив мусульманство, яке прийняв тоді, коли одружувався із оцією болгаринею, і змушений був прийняти уже християнство. Тобто, діяв князь Володимир цілком прагматично, вибираючи віру. Оці розповіді про вибір віри, як на мене, вони, ну, значною мірою міфологізовані, але певним чином вони відображують реалії. Бо справді перед Володимиром існували різні можливості щодо вибору віри, але вибір віри – це водночас вибір цивілізаційний, вибір політичний, ну і, звичайно, вибір дипломатичний. Врешті-решт він, як бачите, одружується із Анною, яка походить із Македонської династії і, ну, десь стає на рівень із ромейськими імператорами. Але на цьому шлюбна історія князя Володимира не припиняється. Хоча літописець про наступний шлюб князя Володимира абсолютно нічого не говорить. Взагалі дуже дивно виглядає повість минулих літ, коли розповідаються про ті події, які сталися після хрещення князя Володимира. Так, там є кілька статей, які стосуються 90-х років, де говориться про те, що князь Володимир там воював проти печенігів, воював із хорватами. Ну і практично на цьому більш, скажімо так, історія закінчується. Довгі роки правління князя Володимира взагалі не висвітлюються. Тобто нібито нічого не відбувається. Але чи насправді воно було так? Щось-то мало відбуватися, правда? Мало. Так ось річ в тому, що близько 1011 року князь Володимир ще раз одружується. Але одружується на дочці німецького графа Куно Енінгенського. Ми не знаємо ім'я цієї жінки. Ну, дехто вважає, що її звали Аделя. Вона потім народила князю дочку Добронігу Марію. Так ось ця дівчина належала до, по суті, імператорського роду. Вона була родичкою імператора Священної Римської імперії Отона. Так ось, очевидно, цей шлюб засвідчив уже західну орієнтацію князя Володимира. Є певні свідчення про те, що саме в кінці свого життя князь Володимир все більше і більше орієнтувався на захід. При його дворі з'являлися західнохристиянські місіонери. Навіть ці місіонері, зокрема такий Бруно Квельфурський, зумів хрестити печенігів. Ну, не всіх печенігів, але якусь частину печенігів, які довгий час воювали проти Київської Русі. І здійснити цю місію йому допоміг князь Володимир. Навіть є така версія, що князь Володимир віддав свого одного сина, судячи з цього, це був Святополк, у заручники печенігам,
коли здійснювався цей процес християнізації цього племені. І тому не дивно, що князь Володимир, встановлюючи такі зв'язки із західними християнами, одружується із родичкою імператора Священної Римської імперії. Бачите, про цей шлюб повість минулих літ мовчить. І це не випадково, тому що повість минулих літ писалася уже на початку 12 століття, коли відносини між західними і східними християнами були дуже напруженими. Тому, звичайно, про такі речі бажано було не згадувати. Ну, ось те, що ми знаємо про жінок князя Володимира. Як бачите, всі ці шлюби так чи інакше мали стосунок до політичного життя і до дипломатії князя Володимира. Тобто князь Володимир по-своєму був дипломатом. Він намагався встановлювати дипломатичні відносини з різними країнами, в тому числі через свої шлюби. Передусім були встановлені дипломатичні відносини із скандинавами. Ну, скандинавами це традиційні були зв'язки київських князів, тут нічого дивного немає. І перший шлюб князя Володимира, як я вам говорив, був саме із шведкою. Тобто князь Володимир орієнтувався на скандинавські країни, зокрема на Швецію, сподіваючись отримати від неї військову допомогу. І, судячи з цього, така допомога була отримана. Далі ми бачимо, що князь Володимир одружується із Рогнідою, із цією Грекинею. Тобто для нього важливо було з допомогою цих шлюбів заявити про свої претензії на відповідні території Київської Русі, зокрема на Полоцьк і на Київ. Врешті-решт він одружується на грекинях, вибачте, на чехинях, для того, щоб отримати військову допомогу і захопити деякі західноукраїнські землі, нинішні західноукраїнські землі. Наступний шлюб – це шлюб із Болгаринею, який свідчить про його уже східну політику. Тобто для нього важливо було також встановити контроль за Волгою. І далі ми бачимо вже орієнтацію на Ромейську імперію, на Візантію, на Священну Римську імперію і так далі. Тобто справді князь Володимир зумів підняти свою державу на досить високий рівень, про що і свідчать його шлюби і дипломатичні відносини. Так, ну на цьому я, певно, буду завершувати свою лекцію. Тепер, будь ласка, якщо у вас є якісь запитання, прошу дуже.